6.45 до вашої уваги перші факти п'ятниці, 17 липня, в студії Юлія Сенак. Бензин подорожчав на декілька заправках на 40 копійок, і це буквально за день. За літр 95-го на АЗС просять у середньому 24,50, за диспаливо на гривню менше. Востаннє мережі суттєво підвищували ціни на бензин більше року тому, навесні 19-го. І одразу на 15 копійок послабив офіційний курс гривні Нацбанк. На сьогодні долар коштує 27 гривень 27 копійок, євро 31,13, це плюс 10 копійок. Гривня дешевшає 10 днів поспіль. Експерти кажуть, це наслідок відставки глави Нацбанку Якова Смолія. Він написав заяву через політичний тиск ще 1 липня. Однак регулятор спочатку стримував падіння, скуповуючи гривню на міжбанківському ринку. Напередодні Верховна Рада призначила нового голову Нацбанку. Ним став керівник державного Укргазбанку Кирило Шевченко. Знову у порядку денному скандальний мовний законопроект депутата від «Слуги народу» Максима Бужанського сьогодні має розглянути Верховна Рада. Бужанський пропонує скасувати ту частину уже чинного закону про мову, яка передбачає, що у російськомовних школах учні 5-11 класів навчатимуться українською з 1 вересня. Комітет антиукраїнської ініціативи нардепа не підтримав. За документ депутати планували взятися учора, але він зник з порядку денного. Проте незгодні із законопроектом все одно вийшли під стіни парламенту на мітинг. Сьогодні теж запланували мітинг. На сході упродовж минулої доби ворог 5 разів відкривав вогонь по позиціях українських військових. На щастя, втрат немає. Найгарячіше було поблизу Водяного, Старогнатівки та Мар'їнки. Надвечір командування об'єднаних сил повідомило, що тіло лейтенанта Дмитра Красногрудя, який загинув біля Зайцевого 13 липня, уже повернули з тимчасово окупованої території України. Нині ж командування робить усе необхідне для повернення і тіла загиблого військового медика. В ОБСЄ гарантували режим тиші. Шукатимуть і третього військового. Українські бійці кажуть, російські найманці намагаються дістати військових з окопів за допомогою підпалів. Противник веде трасерами вогонь по полях, де переважно суха трава або пшениця. Дуже часто бувають підпали бліндажів, підпали позицій. І в той час вони якраз спостерігають, їхні снайпера, кулеметники працюють іменно по особовому складу, який намагається затушити поля. В Україні вже другий день збільшується кількість інфікованих коронавірусом. За минулу добу 848 нових випадків. Щоправда, зроблено рекордну кількість тестувань – 27 тисяч. Водночас за учора одужали 800 людей, але 18 померли. Найбільше нових випадків на Львівщині – 197, на Рівненщині – 70, на Івано-Франківщині – 64. У столиці додалося 116 хворих. Також приріст на Харківщині та Одещині. Тим часом у Київській області від сьогодні діятимуть жорсткіші карантинні обмеження. Заклади громадського харчування та розважальні не працюватимуть з 23-ї вечора до 7-ї ранку. Велетенська лісова пожежа поблизу Афін загрожує житловим будинкам передмістя. Їхніх мешканців, а також дітей літнього табору та постояльців центру з мігрантів, розташованих у зоні лиха, евакуювали. Жителям містечка Лавріо, що за 60 кілометрів від грецької столиці, наказали готуватися до можливого виїзду. Кілька великих в регіоні доріг через небезпеку перекрили. Вогонь гасять 2 десятки пожежних бригад, з повітря допомагають 2 спецлітаки і 4 гелікоптери. Причину займань ще встановлюють. Сьогодні в Україні циклон триматиметься над західними областями. Нарешті території буде сухо і тепло. Дощ і незначне похолодання до 21-23 градусів сьогодні очікує жителів заходу України. Натомість біля моря можна засмагати. Там мінлива хмарність, а термометри показуватимуть до 29 градусів. Тепло і сухо, але подекуди з хмарками буде нарешті території України. У Києві синоптики обіцяють 25-27 комфортного тепла і без опадів.